Грайся і грай. Привіт. Ну що, радий тебе бачити. Вибач, ми з тобою трошки не закінчили той квест. Були деякі справи. Коротше, ми з тобою знову на місії перевірка даних. Наша з тобою задача максимальну крису пролізти. По базі даних. А що ми злутали? Вау. Оля, який у нас новий костюм на 30-му ході з'явився, так. Ну давай надягнемо костюм цього, про всяк випадок, може ми зможемо домовитися з ними якось. Тут такий стелс, що... Вирішив відкатитися трохи спочатку, щоб ми з тобою пройшли цей квест. Щось воно таке якесь темне-темне, що я взагалі нічого не бачу. Стелс темряві це прикольно, ну але ж... Мені ж нічого не видно. За що? От знаєш, за що мені не подобається цей тест? Це що ти... А, це Андрюш. Especially ones too small to carry supplies or serve as cover in combat. I'm the one asking. Maybe so. Why don't you just hold on? Enough talking. You're coming with me. Господи, яка дурість. Коротше, знаєш, в чому фішка? Я його пробував пройти. Фішка в тому, що наша Андрюша, вона йде не з нами, а вона йде де-інде. І дуже часто її десь детектять. Прикинь? Тобто вони створили NPC, ну тільки що, якщо ти не помітив, спіймали не нас, а Андрюшу. Тому що Андрюша йде через центральний вхід. Коротше, більш тупого квесту я не бачив взагалі ніколи. Тому що, типу, ну, по-перше, те, що вона не за нами йде, а по-друге, те, що в грі стільки моментів, коли ти навіть не розумієш, де тебе детектять і так далі. Ну, коротше, гра ж... Коротше, гра живе повністю своїм життям. Це найжахливіший стелс, який я бачив, я тобі чесно скажу. Тому що він абсолютно непередбачуваний, аж ніяк. О, глянь на... Подивись на це. Ти бачив? I was just thinking about you. You will be lost without me, but... Давай. Може потім їх якось заберемо. Ну вона не буде заважати в цьому квесті. Ми сюди ми підемо. Ага. Блін, прикольно в них вентиляція, знаєш. Почекай, тут може буде ще вимкнення якоїсь фігні. Ага, ось воно.
Ага. А, коротше, ми вимкнули світло по всьому будинку. Слухай, ну я тобі скажу чесно, я себе не бачу на те, що ворогів. З одного боку прикольно, але чого? Ага, ось у нас там стоїть тіп-тіпочок. Ага, у нас є. Еч! Еч! Ага, нам аж в ту вентиляцію. Як нам туди потрапити? Це що таке світиться? Може це ще одна вентиляція, чи що це? Слухай, ну ми нормально так світло їм вимкнули. Так, стой. Давай зберігатися. Ага, і один справа від нас бачу, якби. Ага. Він відійшов. Хто? Хто нас замітив? Де? You don't belong here. Nice try. Well, I'm glad you I'm starting to. Я реально не розумію, як працює переконання в цій грі, розумієш? Типу, воно інколи спрацьовує, інколи ні, і нема взагалі, ну, типу, жодного розуміння, яку гілку тобі обирати. Воно просто рандомно скидається. Причому ми не можемо їх вирубити. Не можемо якось їх пролізти. Ну, типу, найтупіший стелс, який є в відеоіграх. От серйозно тобі кажу. Просто за рахунок того, що ти навіть не розумієш, яка механіка може спрацювати, а яка ні. Просто фул рандом. Ну як ти? Ти стояв спину, як ти мене тут побачив? Скажи мені. You don't belong here. I'm taking. Nice try, but the building. I'll be the judge of that. You need to leave this area. Yeah, actually, I'm the one asking the question. Enough talking. You're coming with Господи, me. яка тупість, боже. Просто кажучи, фішка в тому, що тобі треба знайти варіанти, як їх пролізти через вентиляцію. Якщо ти не повзеш через вентиляцію... Почекай, тут є... А, це двері чи... Угу. Я думав, ми тут щось можемо відкрити. Making things harder for yourself. Задовбали. Так, взагалі, а куди мені треба? Давай подивимося. Ryujin security. Nice try, but the building. I'll be the judge of that. I'm the one you gotta deal. Hey. Why don't you just hold on? Господи, ну як мене бісить? Ну просто ти навіть вигадати не можеш якусь концепцію провести її до кінця. Боже, ця гра просто шмат йобаного лайна. От реально, типу, настільки непродуманих механік я не бачу в жодному місці.
Типу, вони створили переконання, яке в тебе не працює, тому що чомусь. Типу, один раз ти можеш натиснути 5, інший може натиснути 1, інший раз 2, і взагалі немає логіки. Слухай, може ми сюди кудись залізли? Та ні, сюди, ось воно. Тут ми вилізти з тобою не можу, правильно? Значить нам треба ось по цьому сектору кудись туди пролізти. Ні, вони всі стоять втрьох, просто посеред вулиці і все. Як він мене побачив? Просто як? Охренеть, мені отак от треба пробігти, потім пробігти сюди. А, ти поняв, нам треба пробігти сюди, пролізти, щоб відкрити оцю от херню, щоб зайти в каналізацію. Чи вентиляцію. Як нам це зробити? Ну, бо розумієш, в тебе немає ні камуфляжу, ні фішки відволікти ворогів, не включити якийсь там... Нічого немає. Це хто подає? Ти повинен просто повсти і все. В коридорі, де він тебе бачить спиною з 10 метрів. Хто? Хто з вас по мені стоїть? Ага. Так, почекай, якщо ми заліземо сюди... Ага, у нас є вентиляція, поняв? Все, тоді ми якось заходимо. Ага, вентиляція, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. І ми кудись біжимо. Ага, тут вверх. Ага, і ми виходимо тут, де роботи. Далі. Роботів ми якось... Угу, окей. Ну, коротше, поняв, суть в тому, щоб ти знайшов вентиляцію, тільки по ній проліз. Ну, блять, тупість просто максимальна. Вони нас, звичайно ж, не помітили. Ага, і в нас з тобою, поняв, ще є якийсь щиток. О, Боже. Ні, я тобі скажу так, якщо в Гаррі Поттері мене Алахамора... Ну, не те, що підбільшувала, вона там просто була не потрібна. Це було досить дивно, коли ти юзаєш спел, а після цього вскриваєш замок. То тут, я тобі кажу чесно, мене це просто максимально бісить. Найтупіша загадка, типу, знаєш, от, знову таки, просто потягнути час. Для того, щоб відкрити замок, тобі треба 4 оцих от фінтіфлюшки вставити в ячейки. Нащо? Ага, ну коротше, нам тут від квесту я зрозумів. Оп, робот. Ні, знаєш, нічого важкого, просто... Механіки настільки погано зроблені, що просто... Ладно, не будемо нічого красти тут. Може треба було через кімнату якось пройти.
Ну, розумієш, тобто вони навіть не дивляться, що ми робимо. Тут просто фішка в тому, щоб спіймати правильний таймінг і все. Але це не механіка гри. В тебе немає там ні камуфляжу, ні відволікти їх. Ну, ти просто насолоджуючись їх тупістю, ти проходиш квест. Ну, це ж не зовсім правильно. Ага, господи, ми тепер повинні по цих платформах пробігти. Причому, знаєш, мені подобається, що в них вентиляції вимкнення світла. Це дуже логічно. Ага, сюди, сюди, сюди. Ну, це не стелс. Давай будемо відверті. Це не стелс, коли тобі прямо перед носом закидують оцю штуку, щоб ти вимкнув світло. Ну, ну, ми, звичайно, що будемо ним користуватися, воно дійсно допомагає дуже сильно. Щось я не розумію, як його поставити. Ага. Да. Так і хотів. От як я повинен був дізнатися, що він тут стоїть, скажи мені. Ну, от ти теж саме на рандом натикаєш, він проходить. Ага, не можемо ми заблокувати щось. Ага, у нас прям дуже зручно. Прям в неї в кабінеті є люк. Ну, коротше, я не знаю, мені не подобається. В порівнянні з Dishonored, в порівнянні з... як воно там називається, господи. Deus Ex — це не стелс. Та в порівнянні зі Skyrim, коли ти підповз і в тебе була хоч якась там відчуття небезпеки. Тут взагалі тобі просто треба знайти правильну шахту вентиляційну і все. Ну все, ми з тобою пролізли. Так, тепер питання... Де б... Оу. Ага. А. Я думав, нам доведеться якось пролазити. Ні, в нас з тобою ліфт. Все. Ні, ну це прикольно зроблено.
Хоч якось виправдали наявність паркуру. Так, а тепер би ще Андрюху десь знайти. Прикинь, ми жінку бросили на ворожі території. Якщо що, у нас із тобою Сара, запасний варіант. Ні, щось мені здається, я не туди біжу. Угу. А, ось так все. Так, а можна мені повернути моє інкогніто? Отак мені подобається набагато більше. You take care of the right people. So, you may... Найкраще просто я хороший. Ну, звичайно, що ми хороші. Just... Now, I'll take... О, прибери пістоль, годі пістоль. Боже, це тут же... Він що, спить як собака? Боже. Гантелі. Ноут з порнухою. Боже. Це що, відсилка на отут аніме? Це там, де дівчинка в онімасці? Я не шарю просто в аніме, вибач. I can see everything and anything. So... Блін, дуже класний в тебе телек. Я прям уявляю, як ти приходиш додому і на схеми дивишся. Laru has some impressive encryption on her files. Not that I can't crack it, of course. Circumventing protections, running encryption. This should just take a moment now. Дядь, давай, ламай швидше, не Damn, I'm побігли. good. That went faster than I thought. I'm saving several files to a slate for Dalton, including access history and anything related to Project Dominion. Adding in new encryption for him as well, so he's the only one that can view Опа. these. And done. You're all set. Я тут. Глянь, так от чувака, слышиш, двохповерхово. Та я тут, говори зі мною. I've got the new encrypted slate. Let me tell you, it looks like fun. Technically, I'm not supposed to look, but it's kind of hard. You do that. Here's the slate. As You usual, do that. Always a pleasure doing. Іди в сраку. You do that. Оце мотивація від персонажів. You do that. Got them right. Знаєш, реально враження, що це якась... Що вони переклад робили з відеокасети, знаєш, де був... Бесіда просто взяла такі старі фільми і... Найтупіші фрази ці поставляла собі і зробила з цього гру. You do that. Got them right. Так, а де Андрюха? А, тут же знаєш чому фішка? Якщо в Скайрімі ти коли залишав свого компаньйона, в тебе була відмітка в спеціальному квесті, то тут нема. Прикинь, ти реально забуваєш компаньйона на якийсь з планет і навіть не знаєш де. Опа! Hello, love. Я обожнюю цю гру, чесно. Я тільки подумав, як її повернути, а нам на зустріч іде. Клас. Все, ну ж The great поїхали. serpent favors me to have put you in my path. Поїхали. I have sharpened the blade for this Я навіть не знаю, де ти там була. Що? Не питай, як працює ця гра, які в неї механіки, що це? Це просто ідеально. Друж, я радий тебе бачити з поверненням, сонечко. Neon, the house that Aurora has built. Так, вас обох не приймуть, ви гамнарі. My company's future might be riding on this deal. Тут я бос, поняв тебе? Тому що я вмію летати, а ти ні. If you need to make an appointment with Miss Chen or Miss Imada, please speak to my colleague May. Почекай, в Скайрімі мені подобалось, да, коли ти залітав на стол перед ярлом і розкидував... отак робив, да, все. Тут теж можна так робити. Ryuji
Agent CEO is no joke. Keep out of my way, and I'll keep out of I assume you were successful. I didn't get any incident reports last night, so I applaud your work. По стелсу, по стелсу. Це ми тепер майстри стелсу. Лисинами I expected задоволений. as much. Now, Блін, ну я не знаю, я б сина Далтоном не назвав. Ти як, ну, як тобі це ім'я? someone's been accessing Ularu's files remotely. It's quite a complicated trace, too. Presnix was able to track all of this. Damn. And there's our culprit. Ти вибач, що я тобі заважаю на схемки дивитися, ну ти ж бачиш, да? Senior. Да. She has the meat. I imagine that constantly worrying about who can be trusted, who is telling the truth, takes quite a toll on everyone who works А here. от цю цитату запиши, занотуй. Дуже важливо, що Андрюша влізла в I want розмову, you to бачиш? Good. Уют. When you're dealing with Newton certainly spared no expense on their exec. Ні, знаєш, дуже не вистачає, щоб він після приземлення так ловив кувырок, доставав зброю. Такий, «Та-та!» Гля, яка в неї витримка. No, I will not. Да блін. Ладно, вибач. Я дуже сподіваюся, що недовго треба переходити. І, до речі, якщо що, я стріляв над головою. Є відео на ютубі про таргет в цій грі. Якщо що. Те, що тут ще й пушки косі. Якщо ти раптом не знав, можеш перевірити. Тут дуже дивна історія з пушками, куди вони стріляють і так далі. I assume you are Так, Далтоша, ми з тобою тільки що розмовляли, ти просто забув, давай. I expected as much. Now, Давай, подивимося, я поки в тебе в кріслі посижу. КС хоч поставив тебе. Гля, який. Вау. I didn't think it was possible. Someone's been accessing Ularu's files remotely. It's quite a Мені подобається, як complicated Андрюха trace, too. підходить до нас. Presnix was able to track all of this. Блін, який класний шолом. От до чого претензій взагалі нуль, це до того, There's our який класний цей скав, глянь. Я не знаю, тобі, мабуть, не видно. От тут трошки світліше, глянь. Кожна деталюха, ну для бесіди це прям, знаєш, вау. Ну глянь, який він крутий. Ти вибач, я скап розглядав. Imogene South. Я не She фіг. has the meat. I imagine that constantly. Well, before we make any, I want you to head. Good. When you're dealing, Пушку була. keep out of my way, and I'll keep out of Ryujin CEO is no joke. Ех, а були часи, коли б How's тут it сиділа going? дівчинка. Чи вона дівчинка? Вона, до речі, на Тода Говарда дуже схожа, знаєш? Hey there. I heard congrats are in order for you getting that deal pushed through. Masako's been after a partnership with Quant. Ясненько. Hello, love. О, це мило. Try not to harass my techs too much. They have work to О, do. вона втекла. А де вона? А, ну да, це та жінка, яка нас прийняла на роботу, на яку нам абсолютно My байдуже. day is suddenly. Take care, love. О боже, яка вона мила сьогодні. I'm sure you can Сама tell by прийшла. now. She Каже, isn't ой, here. ти що? Which Андрюша, is a це просто shame. 10 із 10. She's always been the master. I'm not even sure that's any. Yeah, no thanks. I have Imogene. You'll want to. It is impressive how thoroughly bureaucracy. Good. I'd hate to see. Word of advice. Two's a crowd if you're. Good luck finding Іди Imogene. нахуй.
Дуже цінний Can I help співробітник. you? А що там іншого? You're interrupting me. Is this time accounted for? Та хто такий? Then I will remind you that the schedule exists for a reason. If time is money, then suffice to... No, I suppose. And since you clearly have bandwidth to spare, maybe you can help me clean up. Good. I pay for the occasional meal, clinic visit, or comfort. But I may have lost a slate in the process. Then we have an Ой. agreement. Discard it. If you can manage to... Та-та-та-та-та-та. Contractually, yes, but I'd rather. Normally I do. Ой, іди в This сраку. incident Все. is Та-та-та-та-та, іди в жопу. as you were. Ти ніколи в житті не знайдеш свій планшет. A gala at the new... Я думав, він нам щось по квесту скаже, а не скаже, піди принеси планшет. Ну, наче смішний тип. Так, поїхали до Лисого, не пам'ятаю. А, Далдон, да, здається. До Далдона ми їдемо, коротше. Звітувати, тому що без нього тут взагалі нічого не відбувається. Бачиш, у нього планшет, і він стоїть біля монітора. Глянь, він щось. А що ти там дивишся? Покажи. Ні, ну цей ладно, цей щось читає, окей. Тут хоча б один NPC вміє читати. No Imogen, I see. Could she really be onto us? Хапає Of course, більше. Yuko would. If Imogen's with the syndicate, we have to make sure. Good. Head over to the train. He may ask for credits, or even Well, that... the sooner the better. Ага, Just be коротше. sure to bring. If she resists, Та, я понял. Побігти за You міткою, do звикнути remember все. your... Imogen has the potential to. She knows that if the situation, I trust you won't let your past relationship cloud. Та в нас немає з нею For our стосунків. time together. Always. Насрать. Ага, Бенджамін це чувак з клубу, наскільки я пам'ятаю. Так, а що в нас, почекай, за квест? Так, це... Ти вибач, що ми скіпаємо діалоги, але вони нудні максимально. Так. А в схованці синдикату Соггу. Коротше, ми з тобою спочатку йдемо до Бенджаміна Баю, от в той, пам'ятаєш, у нас з тобою клубацький клуб, там де всі стоять. І бабки танцюють. Наша улюблена з тобою дискотека века. Так, гамнарі розійшлись. Блін. Подивись на неї. Too much Aurora. Розумію. Це Аврора тебе змусила цю шапку уєбанську надягти, да? Ну, розумію. Соромно тобі, що ти в цій грі NPC тупе, да? Ладно, не будемо її задовбувати. I know your type. Damn! Blew all my money at the Astra Lounge. Мені, знаєш, подобається життя цих NPC, вони просто виходять на вулицю, щоб посидіти на лавках, все. Ну, ти знаєш, навіть уяви нема, що вони там Neon is щось for роблять. indulgence and decadence. Боже, який клуб, глянь. Disgusted and impressed. О, кейс, глянь, цей з кейсом прийшов. Нормально потусив? Глянь, як вони танцюють. Так, шановні, вітаю всіх з днем бухгалтерії. Це було потужно. Глянь, дуже. Ні, я не перестану заходити в цей клуб і дивуватися тому, як це все. А, це ж той тип, з яким ми торгували. Не впізнаєш нас, не? У нас тут з тобою ще якийсь квест діджея, Got ну... the call. Someone's power kept going
Іди в сраку. Так. Де наш Бенджамін? I don't recall sending for anyone. What do you want? Сонечко, ти дивись, щоб я за тобою не післав. No. You can always make time when it comes to an old friend. So, what would be the reason? I may consider Ryujin an ally, but Dalton especially knows I don't give anything blindly. As long as it doesn't involve the Syndicate members themselves, I'll tell you what. I'll make sure the Syndicate lets you in hassle-free, provided you do a little something for me. And what mutual benefit would... Around here, whatever. Take it easy. Maybe we can work things out. Обожнюю цю гру, чесно. You talk a good game. And I suppose if we're looking at a mutually beneficial situation, there's no reason for me not to. Check in with Ms. Moore at Frankie's. I'll send... Fair warning. The Syndicate... I'll just say... Be prepared for some hostility. Я готовий до будь-яких військових дій. Давай, погнали. Ну, за вікном кожного дня будь-які військові дії. О, глянь, з пакетом прийшло нормально. Глянь, бабуська прийшла тусіть. Хотів би в такий клуб, наповнений бабуськами і жінками з пакетами. А чому ми стоїмо? Ага. А що таке? Scram, I'm on duty. Відвідати хапай та йди. Ну давайте за бажанням хапай та йди. Я, знаєш, не розумію, чому воно мені пише велетенську купу квестів, ну, типу, які в мене навіть не активовані. Нащо це? Ну, як я повинен зрозуміти, яка з цих цяточок моя? От скажи мені, нащо це робити? І ще, знаєш, що мені подобається? Що вони дають імена, типу, я запам'ятав, як звуть Хуонг Ле. По мені, ну... Блять, піздець. Хуонг Ле. Хто з вас Хуонг Ле? Ага, коротше, чорті куди нам. Ну, побігли до Хуонг Ле. Ranger. Hey, keep your nose to me. А як мені знайти цього Хуонглі? А я можу от показати всі цілі? О боже. Я, знаєш, грішним ділом подумав, що показати, типу, ну, всі цілі цього квесту малося на увазі. В моїй хворій уяві. Виявляється, не всі квести, які тільки є. Це можна вибрати і прокласти курс. Ага, понятно. Не підемо ми до Хуангле. Ну, чесно, бажання бігати, шукати щось нема. Так що, якщо ти хотів до Хуангле, ну вибач. А, Хуангле тут. Все нормально. Почекай, ми кудись не туди біжимо, мені здається.
Can't talk right now. Neon isn't going to repair itself. Hope you're a paying customer. Better have credits to spend. Oh, you're the one getting special treatment. Huh. I've got one rule for you in there. Third floor is off limits. They catch you snooping around. That's what. For the record, I'm only granting you access because I have. You'll find that young lady. Just remember to keep your eyes on the prize. Ну що. Прикольно, що вони всі співпрацюють, все відкривають, прям. А що ти? Ага. Почекай, це якась таємна Вау. Таємниця таємнична. I do admire what Bayou has built for himself here. У нас же з вами все нормально, все чітко. I'm watching you. Сонечка, ти дивись, щоб я з тобою поспостерігати не почав. Ватажок синдикату, а ти хто? No funny business. А то що? No funny business. You try anything? I'm watching you. Слухайте, якщо я стану ватажком I suppose we should синдикату? assume they actually know how to use all of this. It is not just А ну покажи виконавець синдикату. Стоп. Покажи, що. Ой, шкода, що ми не маємо. Блін, ну він такий же, як і те, що в нас є. Ну, красивий. Тепер питання, варте ваше життя смерті за цю штуку чи ні? Слухай, ні, ну тут дуже важко. Back off. А якщо ні, то що? Злочин сторіччя був тільки що на твоїх очах. Вибач. Прикинь, ми вже видаляємо 24-й. Це що, ми його завантажили? No. Ти бачив, ми такий злочин провернули. Ну прикинь. Ми вкрали у самого синдиката шаблю. Ти бачив, як це було важко? Там був стелс, драма, саспенс. Ми стояли на столі, вона стояла поряд. Вона тільки відвернулась. Ми... Ага. Да, це все дуже прикольно, ти нікуди не йди. Так, а це в нас на якій? Блін, так вони виглядають однаково. Обожнюю цю анімацію. Ти бачив, як він її дістав? Оп. Кармашку. Оп. Клас. I had a feeling you'd be the one to come after me. Ну, пробач, мало. I know this doesn't look good, but I had no choice. А вона не злодій, злодій Дельгадо, чи як її звуть. I've been acting as a double agent, but because she ordered me to. The assignment was meant to deceive, not benefit. And Project Dominion is way above my pay grade. It'd be impossible for me to deliver it.
Look, I only know about Project Dominion because I wanted to know exactly without an internal neuroamp that can theoretically control other people. If the evidence points to me, it's because Ularu used it to set me up. What better way to frame someone than to take control of their mind and have them act? This is exactly what makes something like an internal neuroamp so dangerous. Ти записуй кожну цитату Андрійки, вона фігні тобі не скаже, вона супер розумниця у нас. It's the only scenario that makes sense. Besides, what's my career is solid at Ryujin. That's exactly what I've been doing. Ularu has the skill to pull this off, but she's also been behind the desk for years now. This slate holds all the evidence against her. I just need you to deliver. I was hoping you would. As long as Ularu still thinks I'm on the run. And I know you don't hear it much around the office, but thanks. This has become... Can we even trust that if we give the evidence to Dalton, he will accept it? Ну, хто ж його знає. Андрюш, ми з тобою знайшли крутий меч, тобі не насрать на Долтона і решту. Так, а синдикат, що, не знаєте? А я в watching you, окей, удачі, давай. А я watching you на нову саблю. Ой, господи, оці, знаєш, ці пафосні діалоги серед тупоголовіших NPC ever. Просто виглядає просто, знаєш, таким неповагою якоюсь. Спостерігає вона за нами. Ти бачив, як вона за нами спостерігає? Я навіть на картини сідав, знаєш, тобто це був просто... Я просто стояв на столі, вона трошки кліпнула очима, я в неї з-під носа карав. Геть, а ну розійшлись, гамнарі. Все, Андрюха не встигла, Андрюха пішки йде. I mentioned that I am not fond of seafood. Нормально, вона ходить пішки швидше. Wow, look who's back. So tell me. Fine. Enjoy your time with Dalton. It'll all trickle back to me. My company's future. You're back. So you did find it. Ох, слухай, нас такий вибір з собою пішов. Дати планшет, дати планшет, дати планшет. Be honest. You would not be handing that slate over if you did not believe its contents. Well, this evidence complicates the situation. Щось Андрюха дуже багато базарить за нас. You realize if Imogen has misled you. Now, I need to undertake the laborious task of writing up a report. In the meantime, Masako has requested your presence in art. Once I've examined this evidence, I may need your help in moving forward. And not a word. Ага, ну якийсь там чесні переговори, щось ми отримали з тобою, ну прикольно. Чи там гілті, коротше, щось... Ну, вона там була, коротше, я так і не зрозумів, я перше слово тільки встиг прочитати. Там було гілті і щось інше на П. Або партнерс, або щось таке. Так, а що я... Все, поїхали до цієї. Got my eye on you. А в мене є шабля для таких, як ти поняв? Гамна кусок. If you intend to engage me in combat,
we want to complete the neuroamp. Forced to detain you. I'm just concerned the entire station was wiped out by something. Don't worry, we'll figure it out and get that shipment back. Good, you're here. It's time to put a plan in motion to take full control of this. Покажи мені правильний In due напрямок. time. We don't know to what extent. Let me introduce you to. Yes, details. You see, the internal neuroamp is supposed to consist of two parts. The first part, the part Infinity stole, handles the manipulative effects. The second part is a shielding modification designed to protect the user against other neuroamp users. Oh yeah, marketing and finance wouldn't have it any other way. No one wants their greatest asset used against them. Once Vina can complete the internal neuroamp and shielding mod, the plan is to outfit you with both and have you infiltrate Infinity Ltd. We can't risk the assignment until we know your mind has the necessary protection. А чо на Of нас? course. Installing experimental technology into your very head. Беріть Go Андрюху. wrong. Андрюшу, давайте Андрія, от вона готова. Good. And I love a willing subject. Now it's just a matter of getting the key Нормально, де контора? Де Final на peak тобі in both ставлять designs was finding досліди? compatible materials to use for conductivity that the human body wouldn't reject. I've finally created the perfect alloy, but it requires a newly discovered refined element called rothosite. Which is where I come in. We have a confidential contract with Consolidated Mining. Я to тебе gather взагалі не знаю, рот their last закрий. shipment is late. Correct. We need you to head out there, secure the shipment, and bring it back here so Vina can complete her prototype. And I want. Коротше, все зроби, принеси прототип, а ми потім на тобі ще, ми тебе ще потім током гепнем. Ну мені здається, це контракт року ми підписали, The mining знаєш? station is CM station. The shipment should be. This key card will let you. Let's hope for the best. Вирушайте до Етакіля. Господи, що за назва Етакіля? Де там Етакіля? See? Так, а що тут? Тільки хотів спитати, піратоси будуть якісь? Так, ну нарешті після 5 годин у нас є з тобою пів. Поїхали в шахту. От курва.
знаєш, що найприкольніше? Що я навіть не цілюсь, я просто так стою і куди завгодно шмаляю. В чому прикол? А нічого, що, типу, було 3 постріли. Нормально, я даю типу в голову, він живий. Що це в нас згепнуло? Охренеть, а чого ти такого валиш? Скажи мені, будь ласка. Підривник мамкин. Тут хоча б ворогів нормально так накидано. З усіх місій це хоч щось, хоч якийсь екшен. Що, бо перевантажені вже? Ні, ще нормально йдемо. We'll clean up whatever's left behind. Поїхали нижче. An impressive investment in equipment. Someone certainly considered this worth the time and credits. О, в мене ще такого не було кінжалу, давай заберемо. Смієвий кінжал. Ну тут знаєш, що такі, типу, якісь прокачані. Прочитайте контракт, дізнайтеся, що сталося на станції. Так. Прочитайте контракт. А де він? Crew recording initiated. Well, now, let's see. Ага, ось він. Поставка, отримуючи продукт. Клініка, доктор Кендрі Лейн, система. Я ніхера не понял. Летимо на клініку? А, ні, значить понял. Пацани! Ще є? Бачиш когось, не? Гля, яка живописна планета. Вау. 1000 планет, пам'ятаєш? Які можна досліджувати. Хочеш це дослідити? Глянь, як красиво. Нічого, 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 нічого. Пусто, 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 пусто. Вау. Так, а почекай, ми можемо на клініку можна так переїхати? Без скафандру, без телепортів.
Ну, мається на увазі без 125 екранів завантаження. Може, обійдемось хоча б 10? Ой, господи, в нас занадто багато речей. Андрюш, іди сюди. To what do I owe this? Did you need... Ух ти, гля, красивий який. Ну, якщо б, знаєш, якби в нього ще й демедж був якийсь, а не 35. Ой, рюкзак не треба було віддавати. You will think of me, I hope. Assuming all systems are Ти not бачив, я known, навіть зараз then майже не лутаю нічого, і все одному перевантаження. Hey there. Glad to see you're back in one piece. Відійди. Дякую. Взагалі-то нам би її треба на аванпостик поставити, і її, і цю Дені. Ну у нас з тобою поганенькі аванпостики. Ні, я спробуємо з тобою. Я тобі обіцяв аванпост, ми з тобою побудуємо аванпостик. Я може куплю у... як він називається? Ну, коротше, у торговців реси спробуємо щось там побудувати. Ну, бігати по планетах, сканувати ми точно з тобою такою хернею страдати не будемо. Якщо тебе буде укачувати, ти скажи. Так, а можна нам підвалити трошечки? Ні, отой корабель наш, який в нас невідомий, де ми взяли, я не знаю, ну от він мені більше подобається, він трошки швидше. Вантажніше. Отримати партію ротициту. Дізнайтеся, чим займаються клініки. Ага. Можливо, нам доведеться одягнути форму. This area is off limits. Authorized person. An outbreak. Я, знаєш, грішним ділом подумав, що треба щось. Ні. Tired, all right? Just not today. You can't be okay with this, though, right? You took an oath, and I'd say this is a firm violation. Look. Hey, who let you in here? Fine. I'll tell you. We're on a private contract. Dr. Lane and I were instructed to conduct human trial. So far, only one. You're telling me, when Infinity hired, the days went by and nothing. Every time we'd ask, it was always just Ну, days ти поняв, вони away. ставили досвід на люні, бла-бла-бла, Between the money and якийсь potential невідомий success, препарат, лишився it was один. easy Все. to tell ourselves that they'd come through. Sean, what the hell is going on here? Who is this? Я з тобою розмовляв.
Ти сиди отам, не знаю, чим ти This is a займався, research займався. facility where research is being done. We just... Ні, це взагалі клініка. В The time we клініках не start- ставлять Doctors досвід. are supposed to act ethically. Approvals or not. Ти бачив, з нами Вішак розмовляє вже. Вішак навіть розуміє, що ви кончені гандони. I think you're being a little overdramatic here. На людях не No, можна he's ставити right. досвіду. It's what you and I both deserve after going along with this man. How long have we talked about walking away or refusing to work? Infinity? You'd let some stranger like this just ruin our careers? Дозволь, тому що я Yes, дивергент. and you're going to let them too. Go ahead. Get whatever information you need to take this place and Infinity down. I'll make sure. Нормально. Дякую за співпрацю, пацани. Що? If you need anything else, just let me know. Каву можна? Well, what are you waiting for? Get in there. Я каву хочу, ти сказав, щось потрібно. Потрібна кава, давай, неси. Ні, логіка, знаєш, цього коста, що вони першому незнайомцю What віддають will be our щось. next course of action? Без навіть там спроби розібратися, How are мене you, це прям Dusty? дуже радує. Need me for something? Так, да, треба. Треба її викинути з сідання. Зато ми тепер з тобою знаємо, чому весь світ ненавидить карпарів. Тому що в них найскучніші, найтупіші квести, поняв? Ні, ну хоча ладно, окей, перестрілка була нормальна. Ну правда в тому, що це десь 4-5 година квесту, а ми тільки перший раз зброю дістали. Так, ну що, нас зроблять фінансовим директором чи SEO цієї організації? Що, приберемо? Don't cause any trouble. If you have the Rothasite, speak to Vina first. Hey there. Is that my beautiful shipment? You were right about this one, Masako. Looks like it. This should be more than enough. Now, I shall excuse myself and get to work on finalizing this prototype. So, what did you learn about CM Station RC-1? А що ми дізналися? Lucas must be... Were there any survivors? Ні. Good. I may not condone murder, but I refuse to have sympathy for indiscriminate killers like Ecliptic. А, коротше, якщо еклептик можна вбивати, якщо інші ні. Working for us. Хороші I стандарти в also пані. had a report that you were spotted at the clinic. I take it you traced the shipment there? I figured it was related. And were you able to determine the purpose of this? А, типу ми звітуємо, поняв? Угу. Це як було в квесті з шерифом, вона нам розказує, що ми зробили, і по нашій місії вона така, так. So, it sounds like Lucas has Infinity appears to be on an entirely different level of corruption. It cannot be allowed to continue. I'll make sure Yuko's team extracts between hiring Ecliptic and unauthorized human trials. And Можливо, Infinity пов'язано з Офісом Президента. Ну, бігуси не робили ще розслідування, так що поки не знаємо. head up to the executive floor and speak to Dalton. He has an update for you on the mole's identity. Саботаж.
Що за саботаж? Vina and DeMarcus argued about electrons for А що тут зайшов з нами у ліфт? Ти бачив говнар з нами, який зайшов до ліфту? Keep out of my way, and I'll keep out of Good. You're right on time. Ми завжди I вчасно. reevaluated all the evidence. It took every resource I Дивергент не had, приходить but the невчасно, final дивергент answer приходить завжди is вчасно. clear. Пам'ятаєш, як Гендер Love казав is the про law. магів? So this clears Imogen of wrongdoing. Good. Ні, ну ця здатність Андрюша розмовляти крізь стіни мене прям вражає. Yes. You made the right call. I've briefed Masako and discussed her plans on handling this. While we both agree Ularu is guilty, we need irrefutable evidence before Ага, все ж presenting таки this to the court. Улара For шмат now, дерьма, we окей. lead everyone to believe that Imogen was the mole. And the situation was dealt with. I can understand the need for deception, but it does come at quite a cost. Господи. Good. Keeping Ularu with... Masako has tasked Ularu with writing. We believe she'll take the chance to incriminate Masako within the program. So this could provide... You will be tasked with the assignment to infiltrate Infinity. So before you go, I want... Good. Now, Ого, ми йдемо в конференц-зал. Це ми тепер поважні чинуші, чи хто ми там, корпарі. Так а що, може нам якийсь одяг дасте модний? А що ми в трусах ідемо? Ну, давайте діловий одяг надягнемо. Хоча ні, треба було взяти костюм корпората, знаєш, тут є там, типу. Що ви, гамнарі-гамнаріки? А хто з вас Урсула? Чи... А, оце... Улару Чен. Та, яку ми бачили один раз. Угу. І на яку нам абсолютно байдуже. А якщо я хочу сюди сісти, можна? we called you all to... We discovered a mole within the company who leaked vital information about Project Dominion to Infinity Ltd. You've got to be kidding me. Just don't tell me it's Vina. I think we've all noticed she's not here. Before you speculate any further, no, it's not Vina. The guilty party is Imogen Salzo, much to my disappointment. Ага, ми Our типу operative here поняв, obtained продовжуємо evidence to гілку, confirm що вона винна. Dalton, how does something like this happen? Imogen is highly trained. Ularu can even speak to that. We demand the best. So that's the threat we deal with. I may have well-trained operatives, but security is your responsibility, Dalton. This is a huge failing on your part. I accept the responsibility, but let's not forget, the mole has already been exposed and dealt with. Of course, thanks to another of my operatives. Так, ну давайте. Watch me. Imogen's been dealt with, so bickering is pointless. All I care about is reacquiring our property and what this might be costing us financially. Vina is completing the internal neuroamp prototype as we speak. Our operative will receive the implant, infiltrate Infinity Ltd, and obtain any and all research. I have it on good authority. The experimentations they've done to replicate the missing pieces of our work have resulted in fatalities. I can't imagine the mess their legal department has on their hands. If I may make a suggestion, we should give this evidence to David at SSNN. It's the best neutral method of releasing this information to the general public. That'd make my job easier. David it is, then. Вельми цікава конференція. Internal neural
neuroamp is ready if you want to send down the candidate. I hope you're ready for this. And that's precisely why I know we can. Vina will be waiting for you in the neuroamp division in R&D. Підморгни ще Once така, you're типу, done, ти meet готовий? me in my office. Так, давай ми вдягнемо свій костюм. А чому їм обличчя взагалі вирішили показати? Ми повинні були з тобою бути інкогніто. Ці тупі карпарі не знали, хто ми. Почекай, а що ще? Ага. Ну да, нам сюди. Я не розумію, на що було робити різні поверхи. Ryujin has certainly taken time to craft an appearance. Neuroamps are fascinating, are they not? I am still surprised they have not been completely outlawed. Measurements are right. Anesthesia always makes me nervous. This unit is not suited for addressing mental health concerns. Ah, here's my lucky candidate. I hope... Yes, I always love a... Now, just a few details before we begin. Obviously, we'll be putting you under. I'll be making a small incision in the back of your skull where the internal neuroamp will be fitted. The whole procedure should only take 3 to 4 hours with little to no downtime afterwards, provided DeMarcus got everything entered. Did I not just say I quadruple-checked the numbers? You know I'm just giving you a hard time. Besides, I've got to make sure my patient is reassured. Of course, we've got, what, 5 PhDs between the two of us? 6, but who's counting? All I'm saying is that you're in good hands. Now, А на just що lie нам цей down on the експеримент, table щоб once нас you're ready, різали? and we should be good to go. This has not all been a horrible miscalculation, then we will speak again soon. Ну, полетіли. Ай, фоторежим ми не можемо активувати. Андрюш, якщо що, скафандр Alright. твій. Let's get this party started. Паті. Розрізати людину, паті. Так, тільки щоб ніякого зондування. Перорально, якщо можна. Не можна пероральною. Well, well, look who's finally up. The operation was a success, obviously. Once you're able to refocus, let me know how you're doing. Ти бачив, що в нас пальці вирощуються? Ну, що, глянь. А, так ми... Ноги не видно? It's Вау. good to see you again. Бачиш, да, що їм настільки було лінь перероблювати хайпольки в лоупольки, що в них еджі перехреснулися. Що ти хочеш від нас? So, how are you feeling? That's exactly what we want. Just a couple quick notes before using the internal nerve. First, you can only influence one person at a time. And second, the effect is temporary, so be prepared if you use it in a combat situation. Тобто нам дали якийсь план, який ми можемо Now let's використовувати на test this людях? sucker out. DeMarcus has... That's the spirit. DeMarcus loves being hands-on and experiencing things. It's probably why he's the second most published scientist here. Just head up the stairs nearby to the observation. Так, ну давай ми одягнемо щось на себе. Ні, а що це за... А, все, нормально. Мені здалося, він інший скаф надів. Господи, ми будемо маніпулювати людину через сканер, ти прикинь?
Господи, це так тупо зроблено, що ми через сканер це робимо. У нас сканер, мені здається, на все. Так а що, я хочу цим маніпулювати. На що мені цей доходяжний доктор? Прострель себе можемо? If you ask me, DeMarcus is every now and then. But there's a lot of. This is why I leave. I'm always happy to chat about my work. Так, а що з ним треба зробити, скажи мені? А, мені здається, що нам треба просто... Ага. Я поняв, ми, коротше, стоїмо не на точці і ця розумна гра не розуміє, що треба робити. Я не знаю, що ми робимо, чесно тобі скажу. Ну, ми взяли типа, обрали його. Спеціальні. Ну. Маніпуляція, відкрити. Господи, яка тупість. Що він робить? Ми його обрали. Нажали І. Підняти він не може. Я реально просто не розумію, що він робить. Байдуже. Ну, я просто не розумію, як мені його змусити взяти цю довбану штуку. Ми його вибрали. Давай, активувати. Може, це найдурніше, що можна зробити, таку от маніпуляцію. Я реально не розумію, як це зробити. Типу, що нам зробити, я розумію, я не розумію, як воно керується. Ну, маніпуляція, давай. Включаємо маніпуляцію. Що, двері треба спуститися нам, чи що нам зробити? Блять, як я ненавиджу цю тупоголову гру. Просто найпростіше, що можна зробити, вони навіть це обсирають, і ти стоїш по 40 хвилин, думаєш, як тобі, блять, відкриті ці йобані двері. Так я не хочу двері відкривати, я на нього націлився, алло. Куди ти побіг?
Як можна, блядь, додуматися в сканер, керування аванпостом, керування зламом персонажа, фоторежим, все, блядь, запускається з одного йобаного сканера. Як можна бути настільки тупоголовим, щоб це... Він що, карту взяв, чи мені здалося? Я не розумію. Я не знаю, як він взяв карту, ну... Я не розумію, реально. Просто я не розумію, як він... Що, ти за мною бігаєш, що ти робиш? А, отак, да, маніпуляція виглядає? Ти підійшов. Відкрий. Кс-кс-кс. Каштанка, кнахе. Що треба зробити? Глянь на це. Може сканер включити? Ну, з хороших новин він вже взяв цю штуку в руки. Значить, скануємо, маніпулюємо. Куди воно біжить? Ага, воно біжить за нами, да? Іди до мене, до мене. Хороший лікар, до мене. Відкривай двері мені, давай. Треба було просто відійти не на 6 метрів, а на 6500. Господи, яка тупість. Боже, яка тупа гра, блять, фу. What was it like? How to describe it? 1 minute I was excited about seeing how the experiment would go. Господи, воно настільки незручно зроблено, що це просто капець. I must have lost my train of thought. It felt really natural. And yes, I admit it, just as you predicted. I knew it, I knew it, I knew it! I can hardly wait to finish writing up my latest dissertation. О, Боже. And you owe me 100 creds. Найс костюм у неї, глянь. Супер, давай, відпускай мене, будь ласка. Будь ласка, відпусти мене. So, tell me all. Yes. I heard. It really was. It's truly when it comes to your job, if a subject's... That being said... Okay, okay. It sounds like you have an assignment to complete. If Vina offers you a job as a lab... Господи, це така тупість була зараз. Ні, реально, я більш незручної геймплеї, ну, в контексті там менюшки геймплеї гри не бачив ніколи. I've got my eye on. Ну, подивися, як працюють кіберзлами в кіберпанку і як працює це. Давай, зараз буде вибір сторіччя. Let's just hope her promise. Now that you've been outfitted with the internal neural, we're sending you into Infinity Ltd. Lucas Drexler is about to learn exactly why you don't steal from Ryujin Industries. And wish he shall. Every day. All right. Yuko has provided a layout of Infinity. You have 2 options for this assignment. We'll be providing you with the means for both. Option A, you gain entry through their maintenance access on the roof. Як намальовано, тобі ясно, що... We give you an assigned identity and arrange a meeting for you. Ні. Yes, the less people you need to interact with, the better. Now, depending on your preference, you'll either find yourself in the main... From there, you have 3 top... First, you have Lucas Drexler's computer. Second, and third, you... As you can see... That's what we're counting on. Now, I had Ular... You see, once we expose Infinity Ltd, we only want the public to know about their mercenary hires and unauthorized...
I've created an overseer program. Хорошо, поїхали. Exactly. And what the public doesn't know. It is best to keep the public unaware of. If the media were to draw their own conclusions, I'm certain controlling Боже, the як же вони narrative is довго of і the нудно utmost розмовляють. importance. Боже, просто неможливо слухати. No, we don't want to mess on this one. A body count will only distract from what we're trying to accomplish here. In fact, unless they're a master at being one with the shadows, I'd suggest you leave your friend behind. Lower the risk. Simon Rychek provided some useful info on how to evacuate civilians from the building. I'm sure you remember him from Sidonia. Коротше, треба йти Infinity's maintenance. без Once Андрюшки that по pressure стелсу. becomes too much. Simon was... I'd highly advise you. The only thing we're also issuing you. It should help reduce their ability to detect. These suits are typically reserved for the senior ranks. Well, you're still here. Once you've run the Overseer program and obtained the prototype, your final step is to deliver the slate to David Barron at the SSNN field office. If he asks questions, feel free to give him just enough information to pique his interest, but no mention of Ryujin or Знаєш, вони who так you are. заряджають, типу буде якась SSNN дуже is класна used to anonymous tips. місія, щось They'll таке. do whatever А по факту ми verifications будемо they знову deem повзати по necessary on their каналізації, own. натискати Confirm the є і story. все. Але 40 хвилин інструктажа, типу, це найважливіша It місія. certainly will. So, good luck. And be Here's Simon's passcode. Your cover ID card. Don't screw this up. Хорошо. Коротше, саботаж ми з тобою робимо наступного разу. Я не витримаю ще 1,5 години цього стелсового стелсу. Все. Тобі тоді гарного дня. Скоро зустрінемось знов. Все. Наступного разу проходимо саботаж. Все. До побачення. Рольові ігри солов'їною, мрійся і грай. Рольові ігри солов'їною.